Доброго дня. Я говорю не тільки від себе, а від 20 громадських природоохоронних, зоозахисних та екологічних громадських організацій, сотень людей, які зібралися сьогодні під Верховною Радою. І ми хочемо висловити своє обурення голосуванням Верховної Ради недержавницькою позицією більшості народних депутатів. Водночас хочемо подякувати кожному з 188 депутатів, Андрію Помазанову, який просував цю ідею, за голосування, за майбутнє, за гуманність, за тварин. Я хочу зачитати звернення до Верховної Ради. Це вже стосується депутатів наступного скликання, звернення від природоохоронних організацій. Ми, керівники та представники природоохоронних організацій та зоозахисних організацій України, звертаємось як до гарантів конституційних прав українців на чисте довкілля, сприяти невідкладному ухваленню законопроекту про заборону хутрового виробництва в Україні. І звертаємось просто як до людей проявити гуманність до сотень тисяч тварин, з яких зараз здирають шкіру в Україні. Ухвалення відповідного акту матиме безсумнівний позитивний ефект для довкілля, тварин та мешканців населених пунктів, які проживають у безпосередній близькості до хутрових виробництв. Доводимо до вашого відома, шановні народні депутати, що проблему хутрового виробництва необхідно розглядати тільки комплексно. Зверніть увагу на 5 основних аспектів. Перший – геополітичний. Країни Європи наразі масово забороняють хутрове виробництво. 18 країн Європейського Союзу та Європи заборонили або обмежують це виробництво. Другий – екологічний. Хутрові ферми є об'єктами підвищеної екологічної небезпеки. Вони забруднюють ґрунт, повітря, водойми, поверхневі та підземні води небезпечними речовинами. Правозахисний – мешканці населених пунктів, які знаходяться в безпосередній близькості до хутрового виробництва, як правило, сваряться на сморід, мають проблеми зі здоров'ям, підвищений рівень алергічних хвороб, забруднюються колодязі і у людей немає доступу до питної води. По-четверте, гуманістичний. Ми вважаємо, що умови утримання диких тварин і методи забою, що використовує хутрове виробництво, є невиправдано жорстокими. Індустрія моди за останні сторіччя набула значного розвитку і нам більше не потрібно здирати шкіру з живих істот. І по-п'яте, зоозахисний аспект. Норка європейська, яка живе в дикій природі нашої держави, занесена до Червоної книги і знаходиться на межі зникнення. Одна з головних причин – діяльність хутрових ферм в Україні, ця проблема буде знята при прийнятті відповідного акту. Шановні народні депутати, у зв'язку із вищевикладеним, просимо вас підтримати гуманістичний та природоохоронний крок і сприяти ухваленню законодавчої заборони хутрового виробництва в Україні. У рамках кампанії «Хутроов» громадська організація «Єдина планета», громадська організація «Екодія», громадська організація «Україна без сміття», громадська організація «Відкриті клітки», ініціатива «UAnimals», Київський екологокультурний центр та десятки інших громадських організацій. Дякую. Сьогодні ці люди молоді, які сьогодні були під парламентом на підтримку закону 10.019, вони пішли сьогодні до адміністрації президента Зеленського для того, щоб передати йому також звернення від громадських організацій, від активістів, які підтримують таку ініціативу. І ми розуміємо, що цей парламент вже буде не здатний фактично ухвалити таку ініціативу, оскільки сьогодні ганебно провалив 188 голосами, тільки віддали за цей закон. І на сьогодні у нас є надія вже на новий парламент і на президента Зеленського, який, як новий президент, новий гарант Конституції, повинен, зобов'язаний забезпечувати дотримання прав громадян, в тому числі, в першу чергу, екологічних, і забезпечувати здоров'я наших громадян. Дякую всім за увагу.